Водогін у селах Пашківці та Скаржинці Хмельницького району проклали ще минулого року. 26 грудня підписали акт виконаних робіт. Проте водомагістраль так і не запрацювала. Тоді голова Лісово-Гринівецької сільської громади Віталій Гралюк пояснив, мовляв, до зими водогін не встигли промити, прохлорувати, одним словом перевірити. А у мороз труби можуть вийти з ладу. За вікном травень. Води немає донині. Місцеві мешканці переконують, водогін не проклали, а похоронили, розікравши мільйони бюджетних коштів. Вас вітає Центр журналістських розслідувань, у студії Михайло Жила. У селах Пашківці та Скаржинці Хмельницького району близько 700 мешканців. Воду люди беруть з криниць. Влітку минулого року з держбюджету на будівництво водогонів у двох селах виділили майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. До прокладки водогону підрядник приступив лише наприкінці жовтня, одразу після першого снігу та морозів. Ми то точно не знаємо, чи здали водогін, чи похоронили водогін. Начальство відчиталося, що здали. Але ми на сьогоднішній день бачимо, що немає ні коштів, ні води в селі немає. Здали експлуатацію 26 грудня, сільський голова підписав договор, що прийняв воду, вже вода пішла по селу. Голова виступив, що вода вже здана, ну, тобто водовод зданий, але не можемо пропустити, тому що морози. І тільки закінчаться морози, ми зразу пускаємо воду. От уже ми маємо 2 місяці, немає морозів і немає води. Навіть не будучи спеціалістами, люди з самого початку розуміли, водогін прокладають аби як. Ну, ми бачили, що роботи виконувалися з порушенням. Труби були маленькі, камінням закидали, мороз, сніг, халеп, кидали, і ніхто на те не звертав уваги. Ми дзвонили всі коло кола, але нас ніхто не бачив і не чув. Поки вулицею за бюджетні кошти хоронили водогін, люди мусили доплачувати кревні. За них обіцяли підвести трубу до домогосподарства. Природно, що жодних чеків люди не отримали. Прийшли до нас на цю вулицю по дружбі. Трактор часний. Люди наймали на обійстя своє, то метр 35 рублів. Мені викопав одну ковш один, взяв 50 рублів, пів ковша, тому що в мене забор, і туди ми докопали самі. Дзвонить староста, що купляйте крани, купляйте шланги, що там, муфту, бо завтра чи післязавтра буде вода і залє подвір'я. Ось синок поїхав, покупляв це все до нинішнього дня. Я в той рівчачок положила пенсію. От 350 дали за цей забризку, муфта, потім цей краніки ще якісь там купляли. В общем, це без лічильники 1000 рублів. Нам сказали заплатити бріжуть. Заплатити 350 гривень, що так ми і зробили. Не давав на то ніяких чеків, нічого. Після прокладання труб їх мали присипати піском, зробити так звану подушку. І лише згодом засипати землею, де є і брили, і каміння, котрі могли легко пошкодити водогін. На ділі на піску зекономили, натомість труби закидали мерзлою землею. Місцеві переконані, водогін у багатьох місцях уже пошкоджений. До того ж труби, на їх думку, були замалого діаметру. А закидували нема ні піску, брилами. Камінь. Загорнули брилами, від того, що було на це, от, і все. Така от трубочка в нас. Вони вже полопали, там такі от бриляки тоді накидали. Куди воно? Така от трубочка тоненька ці, от. Стінка тоненька. Численні звернення селян до місцевих можновладців результатів не дали. Труби і надалі загортали мерзлою зливнею, брилами та камінням. Ми почали кричати з першого дня, коли ми побачили, що приїхали до нас, почали ложити труби. Труби були маленькі. Ми погодилися, що труби не ті, що треба. Подушки побачили, немає в рову. Ми теж погодилися на то все. Ну, потім ми почали кричати, і до нас ніхто не приїхав і не побачив нас. Ми говорили, ніхто не слухає. Ніхто. Ні староста, ні голова цієї ради, ніхто не слухає. Про те, що труби за малого діаметру і були засипані камінням, пересвідчитися досить просто. Для цього необхідно лише трохи попрацювати лопатою. Нема, дивіться, во, бачите, один щебінь. Ніякої подушки не робили, нічого, засипали щебнем. А в інших місцях то взагалі куски великі камня, бо раніше засипали дорогу люди самі, і цими камнями загорнули водопровід. Ніякої подушки не кидали, ніякого піску, ні мучки, нічого не кидали. А труба ця дихає, значить вона через декілька років по-любому пустить воду. Теж для села ця труба
малого діаметра. Тут повинна знайти мінімум 250 труба, теж зекономлені труби. По цій трубі не вистачить тиску на всі вулиці. Якщо відкриє 10 чоловік крани, вже в 11-то і в них так само не буде текти вода. При будівництві водогону доходило до абсурду. Труби для води намагалися прокласти поверх газових магістралей. Вони копали коло мене, я бачила, що зачіпають газову трубу ковшом по газовій трубі. Ми їм сказали, цьому трактористу, а він каже, що я зроблю, це мені так сказано, я й копаю. І все, так і вони копали далі. Потім газконтора приїхала, своїм апаратом провела і показала, де є пошкодження по газовій трубі. Отож, труби за малого діаметру, засипання водогону брилами та камінням і навіть пошкодження газогону. Додайте до цього сніг, морози і стане зрозуміло, за яких умов прокладалися труби. Та попри все, водогін таки здали. Принаймні, акти виконаних робіт були підписані ще у грудні минулого року. Дізнавшись, про що піде мова, голова об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк відмовився зустрічатися із журналістом. Мовляв, це внутрішнє питання громади. Кому це потрібно? Громаді потрібно. Це громада в курсі, що було потрібно, і що зроблено, і буде зроблено. Громаді абсолютно не знають, скільки було потрачено коштів, і саме головне, коли буде водогін, котрий прийнятий ще був, я так розумію, в минулому році. Як ми з вами можемо побачитися? Я не хочу з вами бачити. Щоправда, за тиждень зустріч таки відбулася. Чиновник звинуватив людей у самовільному підключенні до водогону. А щодо грошей, котрі місцеві здавали на врізку, заявив, що сільрада тут ні до чого. Але якщо розібратися, то люди без дозволу фактично сільської ради зробили врізку. Стосовно 350 гривень, сільська рада, в принципі, не керувала цим процесом, ніхто в це не вмішувався. Тобто людина підійшла до тракториста, наприклад, який виконує ці роботи, і каже, ти мені можеш домогосподарства прокопати, наприклад, цю траншею і положити трубу. Напряму домовлялася з цією людиною без сільської ради. І взагалі, на думку чиновника, проблеми надумані. Водогін майже готовий, а воду пустять найближчим часом. Що в вашому розумінні акт виконаних робіт? Тобто те, що було в акті виконаних робіт, воно фактично було виконано. Тобто в акті виконаних робіт не писалося, що водичка прийде конкретно, наприклад, до споживача такого-то. Я ж вам поясню, тиждень-два і буде вода. Та люди іншої думки. Селяни вважають, що на водогоні просто відмили кошти. А щодо місцевих можновладців, то, на думку селян, вони дбають лише про власний добробут. Ну як вони воду пустять для отвода глаз, але в дальнішому люди цією водою користуватися не будуть. Просто на період виборів голова получить свої гроші, а в дальнішому, що хочете, робіть собі. Латайте, купляйте, платіть гроші і все. На сьогоднішній день староста собі дорогу сипе, голова собі дорогу посипав, хоча б там не було необхідності, там тільки треба було мітлою той щебінь землю згорнути. А є такі вулиці, що ще люди топляться, ще не можна там проїхати, то лучше туди той щебінь висипати. А вони ще використовують в своїх цілях. І над цими людьми сміються. Селяни вважають, що роботи по проведенню водогону були завищені у кілька разів. Оскільки ми виясняли водоканалі, то наші ці розцінки, що тут зроблені, в разів 2-3 дорожчі. Тому що труба там стоїмості хай там 15-20 гривень, а це по селу буде 2 кілометри 200 тисяч, там робота ще 200, то це в половину більше завищені розцінки. Коротше, відмили гроші. І ми не маємо права нікуди вникнути, перевірити, подивитися. Нам тільки слідчі каже, що ми займаємося, але це тайна слідства. Яка це може бути тайна слідства, коли вкрали гроші, державні гроші, держава виділила не для них, а для нас. Слідчим відділу Хмельницького районного відділу поліції у січні місяці порушено кримінальне провадження одразу по двом статтям. Призначені експертизи, тривають слідчі дії. Однак, коли мова зайшла про 350 гривень, котрі люди платили за підключення до водогону, слідчий заявив, що подібний факт не знайшов свого підтвердження. Хоча і місцеві мешканці, і сам голова об'єднаної територіальної громади Гралюк підтвердив це. На перший погляд, дрібниця. Однак виникає питання, як же проводиться розслідування, коли не помічають чи не хочуть помічати очевидних фактів.
перебувають матеріали досудового розслідування за фактами неправомірних дій посадових осіб Лісогорнівецької територіальної об'єднаної громади, які внесені за ознаками частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання влади або службовим становищем, та частини 2 статті 366, це службове підроблення. Допитані особи, посадові особи, особи, які виконували будівельні роботи, проведено позапланову ревізію з Лісогорнівецької територіальної об'єднаної громади, та на даний час вирішується питання про направлення даного кримінального провадження на комплексну судово-економічну та будівельно-технічну експертизу. Доведено було, що по 350 гривень люди здавали? Ні, на даний час воно не знайшло свого підтвердження в кримінальному провадженні. Насправді люди озвучують суми, котрі майже у 5 разів більше від тих, які у слідчого чомусь не знаходять свого підтвердження. Ще немає нічого, ніякої врізки. Такі дали перший знос 1500. Це за що? Ну, за те, щоб тут робити. Прокуратура Хмельницького району курує дану справу. Підозру поки нікому не висунуто. Предметом досудового розслідування на даний час є, по суті, перевірка факту завищення обсягів виконаних робіт під час будівництва водогону на території Лісогринівецької ОТГ. Комусь висунуто підозру? Ні, на даний час у цьому кримінальному провадженні доказів достатніх для повідомлення комусь про підозру ще немає. А поки правоохоронці шукають, кому ж вручити підозру, майже 700 мешканців сіл Пашківці та Скарженці, як і раніше, користуються криницями. Щоправда, води у них стає дедалі менше. Якщо буде жара, не буде оп'ять води, і ми бідуємо. Води фактично вже не стає, буде засуха, то ще й того не буде, що є. Селяни ж не знають, коли запрацює водогін. У своїх прогнозах люди досить обережні. Можливо, до кінця року, а можливо... Вода буде до зими. А може і зимою. То що ж маємо у підсумку? Кримінальне провадження триває майже 4 місяці. За цей час підозри конкретній особі так і не висунуто. Отримання коштів за врізку до водогону не встановлено. А поки тривають експертизи, голова Лісово-Гринівецької об'єднаної територіальної громади заявляє, немає жодних проблем. За тиждень-два водогін запрацює. Прості ж селяни раніше зими на воду не розраховують. Проте, коли ж місцеві отримають воду та скільки відмила на водогоні, дізнаєтесь в одній з наступних передач Центру журналістських розслідувань.